До початку повномасштабного вторгнення Світлана з мамою жила в Маріуполі. Працювала соціальним психологом. Чоловік служив у морській піхоті. 24 лютого, це була 3-я година ночі. У нас почали зриви, було вже страшно, було дуже, знаєте, ми почали, ну, не як раніше, ми вже якось за цей час вже звикли до цього, але це ми зрозуміли, що щось відбувається. 10 ранку, 24 лютого, ми вже виїхали з мамою, а слава Богу, ми не дістали цей весь жах, який був в місті Маріуполі з нашими родичами, друзями. На той час Леонід перебував у селищі Широкине Донецької області. У складі окремого батальйону захищав підступи до Маріуполя. За можливості виходив на зв'язок, розповідає жінка. Він подзвонив на хвилину буквально, я живий, все, я тримаю, все буде добре. І він ніколи мені не казав, там, знаєте, що я устав або я втомився, мені важко. Хоча, знаєте, я по голосу дуже розуміла, що він настільки виснажений. І ці взриви авіабомб я просто чула, ну, в телефонному дзвінку. Наприкінці березня чоловік перестав виходити на зв'язок, каже Світлана. Востаннє я з ним розмовляла 26 березня 22-го року. Він мені подзвонив, сказав, що я підняла трубку, сказав, що живий, що все буде добре. Знаєте, він завжди так оптимістично, все буде добре. І все, з того моменту ніякого дзвінка, ні листа, ніякого взагалі зв'язку я з ним не маю. Трохи згодом жінка дізналася, що Леонід з бойовими побратимами більше 30 днів тримав оборону на заводі Ілліча. Після оточення разом з іншими потрапив у полон до окупантів. Це було 3 квітня. Виклали в соцмережі відео, як 260 морпіхів взяли в полон. Я це подивилася і я відразу впізнала свого чоловіка на відео. Відразу. Я його впізнала по походці. І тоді вже я почала, знаєте, дзвонити всюди. Координаційний штаб, інформаційне бюро. Світлана показує речі чоловіка. Ми коли тільки почали зустрічатися зі моїм чоловіком, я йому подарувала такий, як брелочок. Він його завжди в АТО, завжди носив з собою. Це берет морського піхотинця. Мій чоловік пішов служити, коли йому було 19 років. І він завжди так... Знаєте, так пишався цим. Він пишався, що він саме морський піхотинець. А це фотоальбом, який підготувала коханому у подарунок. Каже, разом вони вже 5 років. І цей альбом я підготувала йому на нашу річницю, коли він мені зробив пропозицію, день, коли я сказала так. І якщо моє серце, то йди, сюди, повертайся додому. Я сподіваюся, що він повернеться, він подивиться і все буде добре. Світлана каже, зверталася до всіх служб, які можуть допомогти повернути чоловіка. Об'єднала зусилля з дружинами бійців, які потрапили з ним у полон. Сотні документів подаємо на координаційний штаб, інформаційне бюро, Міністерство оборони кожен день. Ми їдемо в Міністерство реінтеграції, всюди. Сподіваємось, що всі міжнародні організації, влада посприяють обміну військовополоненими та повернуть захисників Маріуполя. Ми будемо боротися за них, тому що, знаєте, вони боронили для нас майбутнє, боронили його, щоб ми просто змогли зранку попити кави, щоб ми змогли з'їсти смачний сніданок. Тепер ми боремося за них. Мені чоловік завжди казав, а хто як не я? Тепер я кажу, а хто як не я? І я буду боротися за нього. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.